Сонячна погода – вірний супутник шляховиків-ремонтників. Поки немає дощу, комунальники поспішають ремонтувати кременчуцькі дороги. Як доводиться керувати спецтехнікою в процесі дорожніх робіт, сьогодні дізнавалися журналісти кременчуцьких новин. Нинішня весняна пора досить спекотна для шляховиків-ремонтників. Пекельну кухню дорожніх робіт сьогодні розгорнули на вулицях Миколаївській та Шевченка. Працювали одночасно дві бригади. Одна на вулиці Шевченка, використовуючи фрезу, знімала пошкоджене асфальтове покриття. Віталій Рік працює на цьому велетенському дорожньому комбайні. Обов'язки машиніста фрези йому до вподоби. Обучився я, можна сказати, за два дні я на ній робити. Як кажуть, якщо ви поняли, соображаловка, що хорошо розумієш у ній, то навчитися можна. Складно все ж таки чи ні? Ні, ну понятно, що складно, бо тут комп'ютер, треба дивитися за комп'ютером, за дорогою, за всім, щоб машини не зачепити і щоб все було так гаразд. Дорожня фреза автоматизована, розпушує і подрібнює старий асфальтобетон. Така сучасна техніка служить на користь місту. Звісно, не те, що совєтське, що день робиш, а два потім ремонтуєш, як то кажуть. Все, як у людей, як і положено, так і має бути. Щоб техніка робила, і ми робили, і щоб дороги робилися, і все було добре. А на вулиці Миколаївській, на відрізку від вулиці Пролетарська і до Шевченка, старе покриття дороги зняли майже до основи. Від учора вже асфальтують. Працюємо на вулиці Миколаївській вже два дні. Вчора було легше, вчора нас наша нова поліція тут охороняла. Закритий був участок і було легко. Сьогодні, бачите, тут рухання. Вот, и уже тяжелее. Ну, а так все хорошо. І, звісно, давали погодні умови, зробили це швидше. Завдяки застосуванню актуальної асфальтоукладальної спецтехніки нове покриття відповідає високим технологічним стандартам якості. Спецпристрій забезпечує ущільнення асфальтобетонної суміші, завдяки чому на виході маємо ідеальну рівню поверхню, до того ж ще й сталої товщини. Асфальтобетонну суміш на автомагістралі укладають чотирма смугами. По відремонтованій ділянці сьогодні жваво рухаються автомобілі. І водії вже відчули переваги нового асфальту. Нормальна дорога, покриття отлічне. Класно положили асфальт. Дай Бог, щоб по всій Україні так робили.